Добрий ранок. Дякую всім, хто доєднався в суботній ранок на зустріч. І сьогодні ми з вами поговоримо про інтернет-безпеку учнів та студентів з інвалідністю. Дуже швиденько представлюся. Я в першу чергу є мама підлітка з аутизмом, тому я можу казати про дуже багато речей стосовно інтернет-безпеки, саме як мама. І про свої переживання, як вони в мене з'явилися і що я з ними робила. Також я є викладачем кафедри спеціальної педагогіки і психології та інклюзивної освіти нашої Харківської гуманітарно-педагогічної академії і керівником двох громадських організацій, які опікуються родинами, які виховують дітей з інвалідністю. Тож почнемо. І я сподіваюся, якщо раптом у вас будуть якісь запитання, то я їх зможу побачити в нашому чаті. Будь ласка, задавайте. Тож, ми з вами, всі, хто працює в системі освіти і всі, хто є батьками дітей з інвалідністю, ми дуже добре знаємо, що таке цькування, що таке булінг в реальному житті. На жаль, більшість з нас цим вже стикалася і неодноразово. І, відповідно, ми в більшості з вами знаємо, що з цим робити, як на це реагувати. Можливо, не завжди ми встигаємо відреагувати, як би нам хотілося на це, так? Ми вже навчаємо цього наших дітей, навчаємо їх розповідати про такі ситуації. Ми знаємо, що є різноманітні підходи, яким чином проводити роботу з колективом, з однокласниками наших дітей з особливими освітніми потребами, яким чином ми можемо запобігти взагалі будь-яким проявам булінгу. І ми до цього вже звикли, до живого, скажімо так, да, булінгу. І коли ми бачимо, як наша дитина починає ставати більш активним користувачем інтернету, то батьки стикаються з новими викликами, і вони не завжди до цього готові. Зараз хочу вам сказати про свої власні побоювання, так? Моєму синові зараз 20 років, і коли я розуміла, що він є досить активним користувачем інтернету, мені дуже було страшно, що він буде знаходити і як мені його зберегти від тієї інформації, яка не відповідає його віку, а що він може там шукати і так далі. Я хочу зробити дуже важливий наголос. Коли ми з вами говоримо про безпеку дітей, наших студентів з інвалідністю, так? Вони є різними, але ми з вами маємо розуміти, що вони, перш за все, особистості, і нам все ж таки варто не забувати про їх особистий простір, про їх права, про те, що їм буде потрібно, наприклад, побути на самоті. І тут є важлива ремарка, яку я хочу, щоб почули і викладачі, і батьки, які, можливо, до нас доєдналися, що ми не можемо взагалі заперечити, що дитина буде користуватися інтернетом, що вона, можливо, буде шукати якусь інформацію. Так? Ми говоримо про те, що найбільше зазвичай лякає батьків, так? Коли ми говоримо, що дитина вступає в вік статевий, так? І що вона буде робити, що вона знайде, як мені обмежити певну інформацію. Все це можливо зробити на практиці, і головне себе готувати до того, що я не буду повністю заперечувати право моєї дитини на пошук інформації. Я не маю права забирати у дитини, да, наприклад, якийсь пристрій, в якому вона спілкується з друзями, або ж, можливо, вона шукає ту інформацію, про яку вона не може, наприклад, запитати в мене. Не може, тому що вона, як і звичайні діти, звісно, не завжди готові все обговорювати з батьками, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про студентів, які мають порушення мовленеві, про деякі речі, звісно, наша дитина просто не може розповісти тими словами, які ми зрозуміємо. Тому дуже важливий момент для будь-якого закладу освіти, який вже знайомий, наприклад, випадками булінгу вживу, да, має замислитися, що є ще одна площина, яку ми з вами, як батьки, як освітяни, просто не бачимо. Це те, що відбувається в інтернет-просторі.
Нам важливо розуміти, що таких викликів дуже багато. Я навела буквально трохи. І нам треба розуміти, що якщо ми знаємо дитину, ми, наприклад, з вами зустрілися з нашим студентом з інвалідністю чи з учнем, так? Коли ми створюємо нашу індивідуальну програму розвитку, так, і ми дивимося, які є сильні, які слабкі є сторони нашого студента, ми вже побачимо дуже багато моментів, які, наприклад, заважають в реальному житті, в живому спілкуванні нашому студенту. Так от ми маємо розуміти, що такі ж самі складнощі будуть у цієї дитини чи у цього студента, скоріш за все, і в спілкуванні в інтернеті. Так? Якщо ми знаємо, що є дуже багато наших студентів, да, учнів, які погано считують соціальні сигнали, вони їх погано считують, коли вони знаходяться обличчям до обличчя, до співбесідника. А коли ми розуміємо, що в інтернеті дитина не бачить, наприклад, так, з ким вона спілкується, так, це буде дуже важко. І оці соціальні сигнали, які можна побачити в діалозі, які можна побачити в певних питаннях, так? Якщо ми говоримо про спілкування з використанням відеозв'язку, також треба розуміти, що це не полегшує, не завжди полегшує, так, розуміння нашому студенту, як реагувати вірно, з якою людиною він спілкується, які настрої цієї людини. Тому, коли ми з вами намагаємося аргументувати батькам, навіщо ми працюємо з тією чи іншою навичкою, да? Обов'язково ми ще зараз маємо для себе вкладати, що наш студент, він зростає, він захоче бути максимально незалежним, він буде використовувати соціальні мережі, чи просто бути представленим в інтернеті. І нам треба навчити спочатку дитину, да? Далі вже підлітка і студента, щоб вони могли розуміти всі ці сигнали. Важко регулювати свою поведінку, да, якщо особливо це потребує, ну, глибокого аналізу, що відбувається зараз, що зараз за ситуація трапилася, що мені пише людина, як я маю правильно відреагувати, чи що вона мені говорить. Якщо ми бачимо, що наш студент спілкується зараз по відеозв'язку, визначати точність і правдивість інформації. Ми з вами прекрасно розуміємо, що зараз дуже велика кількість інформації неправдивою, це є ціленаправлена робота, може бути направлена на нашу дитину, це може бути направлена якась діяльність на спільноту, так, на громаду. Ми це з вами розуміємо. І, на жаль, навіть ми з вами дорослі, які, ну, наче впевнені в тому, що ми вміємо аналізувати, робити якісь висновки. Ми дуже часто, на жаль, потрапляємо в ситуації, коли сприймаємо інформацію, починаємо її вірити, починаємо нервувати, да? І через певний час знаходимо відповідь, що це не було правди. Так? І відповідно, якщо ми говоримо про наших студентів з інвалідністю, про учнів, треба розуміти, що їм, ну, значно важче все це розуміти, тому що важко орієнтуватися у тому, що інформація може бути правдивою і неправдивою. І коли ми з вами говоримо про такі поняття, які, знаєте, дуже важко потримати, да, в руках, ми знаємо, що для багатьох учнів, студентів з особливими освітніми потребами дуже важко, знаєте, прийняти і сформувати свої розуміння до понять, які вони не можуть потримати в руках. Так? Коли ми, наприклад, з маленькою дитиною, яка має особливі освітні потреби, вивчаємо поняття добре і погано, так? Тут є дуже багато моментів і нюансів, як ми маємо це зробити, так? Як ми маємо це донести, як нам треба перевірити, чи дитина нас зрозуміла, що ми мали на увазі. Тут така сама ситуація, нам треба ціленаправлено працювати над тим, щоб і студентам з інвалідністю, зі своїми особливими потребами наводити приклади неправдивої інформації, наводити приклади, як ти маєш себе поводити, якщо ти підозрюєш, що ця інформація неправдива, до кого ти можеш звернутися, щоб запитати, що це за інформація, оцінювати, чи заслуговує хтось на довіру. Це дуже важке питання для багатьох батьків будь-якої дитини,
будь-якого підлітка, так ми з вами не можемо перевірити, з ким спілкується наша дитина. Ми маємо поважати її простір. Ми не завжди можемо проконтролювати, да, остаточно, з ким спілкується будь-яка дитина. Так, якщо ми з вами говоримо про дитину з інвалідністю, про студенти з інвалідністю, треба розуміти, що вони є тими особами, які підпадають під таку особливо небезпечну категорію і такі моменти, як спілкування, яке може призвести до травмування дитини, воно якраз дуже часто, на жаль, відбувається саме з нашими студентами з інвалідністю. Ну і звісно, ми не можемо сказати, що ми застраховані на 100% від такого процесу, як, ну, що наша дитина може бути в моменті залякування, да, її можуть переслідувати в інтернеті. Да, ми говоримо, що всі ці процеси булінгу, до якого ми звикли в живому житті, вони зараз, на жаль, дуже активно переросли в те, що ми бачимо, що студенти стикаються з цим і користуючись інтернетом. Хочу звернути вашу увагу на оцей ресурс. У нас буде декілька сьогодні посилань, вони всі є працюючими, ви можете перейти, подивитися і глянути, що пропонують наші колеги, які цей процес у тому числі вже досить давно вивчають. Так? І ми бачимо, що вони аргументують і досліджують у тому числі процес, що діти та молодь з інвалідністю дуже часто саме стикаються з відторгненням, стигматизацією, перешкодами в реальному житті. Да? От. І ми говоримо про те, що така сама ситуація може бути, коли вони переходять у спілкування в інтернеті, і ми маємо розуміти, що вони мають більш високий ризик грумінгу, булінгу в інтернеті або ж сексуального домагання. Тому саме ми маємо звертати нашу з вами увагу як освітян, увагу батьків на те, як дитина користується інтернетом, які соціальні мережі вона використовує, як вона спілкується в цих соціальних мережах. Ви зможете перейти за посиланням, подивитися, що пропонують наші колеги, як вони це питання вивчають, і на що нам з вами варто все ж таки звертати свою увагу. Наступний ресурс, який я дуже вам раджу почитати, якщо ви цікавитесь безпекою саме дітей з інвалідністю, ваших студентів, це є дослідження, яке показує, як спілкуються, які мають складнощі молоді люди з інтелектуальними порушеннями в інтернеті. Тут саме в цьому дослідженні наведені приклади саме спілкування. Тут є спілкування з батьками і те, як вони реагують, да, як вони себе почували. Так. Ми бачимо, що дійсно інтернет допомагає подолати бар'єри, можливість спілкуватися і соціалізуватися з однолітками, так, що інтернет-спілкування дозволяє нам боротися з ізоляцією, да, яку відчуває дуже багато студентів з інвалідністю. І це не тільки тому, що вони мають певні особливі освітні потреби, чи вони мають складнощі в спілкуванні. Так? Ми розуміємо, що наразі, на жаль, так, внаслідок повномасштабного вторгнення дуже багато з тих студентів мали, наприклад, необхідність виїхати з тих місць, де вони проживали. А ми з вами розуміємо, як довго і нелегко, да, будувати дружні стосунки. Якщо ми говоримо про студентів, які мають інвалідність, і вони мали якесь своє вже коло спілкування, ми розуміємо з вами, коли вони знаходяться в іншому місці, в іншій країні, да, де є інша мова, так, наприклад, інші традиції, до яких вони не звикли. Так? І ми розуміємо прекрасно, що дуже багато наших студентів з інвалідністю, да, і чим вони доросліше є, тим важче їм було, скажімо, в
процесах інтеграції за кордоном, тому що окрім мовних бар'єрів, так, це знову ж таки готовність психологічна до того, що я маю знов знаходити друзів, я маю знов проходити через всі процеси, коли хтось відмовлявся зі мною спілкуватися. Так? Тобто ми розуміємо, що зараз дуже багато наших студентів, учнів з інвалідністю, з якими ми з вами працюємо дистанційно, вони стикаються саме з цією ситуацією, що можливо, оця соціалізація завдяки інтернету, вона стає єдиною, тому що це дає їм можливість спілкуватися вже з тим складеним полом спілкування, так? І це дає можливість краще себе однозначно почувати. Але ми розуміємо прекрасно, що от пошуку цих потенційних онлайн-пасток, да, і взагалі, в принципі, те, що стосується небезпеки, ми дуже часто про це не замислюємося. І це дуже важливо робити, пояснювати це самим батькам. Давайте трошки поговоримо про певні плюси. Да? Вони однозначно є, ми всі з вами в цьому впевнилися. Коли ми з вами працювали протягом карантину довго, так? Коли ми зараз з вами вимушені працювати дистанційно з нашими учнями та студентами з інвалідністю, ми бачимо, як багато є можливості, звісно, коли ми маємо зв'язок з будь-якою точкою у світі. Ми прекрасно з вами маємо розуміти, що дуже багато і учнів, і студентів з інвалідністю, вони користуються пристроями з дуже раннього віку. І ми знаємо, що, наприклад, часто батьки до нас приходять, звертаються і кажуть, що от моя дитина, вона з маленького, вона може користуватися там, телефоном. Навіть в мене було дуже багато таких ситуацій, коли батьки казали, я не знаю, як він встигає підглядати той пароль на мій телефон. Так? Тобто це маленька дитина, там, 4-5 років, так? І каже, що от все, як тільки телефон є в доступі, він його бере. Як він заходить, я не знаю. Як він заходить в ці налаштування, як він це робить. Та дитина, яка, наприклад, немовленева, і вона знаходить ці шляхи, як знайти той YouTube, як знайти улюблений мультфільм. І ми розуміємо, що діти дуже часто просто вражають батьків своїх тим, як вони вміють вправно використовувати комп'ютер, телефон. Якщо ми говоримо про батьків старшого, і вони кажуть, я не знаю, як це робиться. Він сам щось зробив, а як повернути назад, я не знаю. Так? І тут є такий момент, що батьки дійсно дуже часто хвилюються. Можливо, треба все ж таки прибрати телефон. Так? Але часто ми стикаємося ще й з тим, що навіть на етапі навчання, ми розуміємо, що дуже багато дітей з особливими освітніми потребами не мають іншого шляху, як навчатися, можливо, без використання пристрою будь-якого. Да? Це, по-перше, ми розуміємо, коли працюємо з дітьми, яким дуже важко знайти зв'язок, да, і спілкуватися з людиною. Це зазвичай учні, які мають розлади аутистичного спектру. Якщо ми говоримо про дітей з порушеннями зору, якщо ми говоримо про дітей з порушеннями слуху, то відповідно ми не можемо їх навчати без пристроїв, так? Тому що ми використовуємо асистивні технології для навчання цих дітей. Ну і звісно, це є неймовірний крок для цих дітей, для цих студентів, які нарешті отримали доступ до інформації, до можливості навчатися, так як і їх однолітки. Але треба розуміти, що при багатьох плюсах, так, освітніх, так, соціалізації, яку ми можемо надати дитині, чи можливо дитина не може зараз відвідати певні місця, але дуже хоче, так, і вона це робить. Так. Про себе скажу, що там моя дитина зараз знаходиться далеко від любого Харкова, та, і від метрополітену. І що моя дитина робить, коли вона дуже нервує? Він запускає дуже багато роликів, яких він бачить, як їздять поїзда в метрополітені. Він дивиться відео з станціями метро, він дивиться
документальних хроніків, взагалі, як будувався Харків. І я розумію, що для нього це такий великий процес самозаспокоєння. І не я його йому придумала, да, і сказала, давай ми включимо, подивимось. Ні, він самостійно це знаходить, і я розумію, що я ніколи б не змогла вигадати кращого способу, да, для дитини впоратись з тим, що він тужить за своїм містом. Так? І ми розуміємо, що навіть коли дитина не може в діалозі пояснити, що я там сумую, що мені хочеться повернутися, так? Ми завжди можемо, уважно спостерігаючи за дитиною, побачити, чого прагне наша дитина. Да? Не заперечуючи, ну, її право на власний простір. Тому плюсів дуже і дуже багато. Але ми маємо, звісно, враховувати всі ті мінуси, з якими стикаємося ми, як освітяни, батьки і самі наші студенти з інвалідністю. Тож, давайте поговоримо про ті мінуси, з якими стикалися у тому числі і наші батьки, які є в нашій спільноті. Ми розуміємо, що такий вид, да, булінгу, як кіберзалякування, воно є трошки для нас ще незвичним, але наразі батьки з тим стикаються. І бачать, що ну, вже підлітки з інвалідністю, вони дуже рідко можуть самостійно це відслідкувати, зрозуміти, що це саме залякування, і звернутися, да, за допомогою ну, за допомогою батьків. Треба розуміти, що є ще дуже багато різноманітних процесів, до яких ми, ну, не завжди можемо, да, одномоментно прослідкувати. Ще є великий процес, коли дитина має можливість, потребу і, наприклад, починає щось собі купляти, да, замовляти якісь додатки. З цим стикаються не тільки батьки підлітків, а в тому числі дітей, тому що, наприклад, ну, у батьків картка прив'язана до плеймаркету, і відповідно вони ну, дізнаються так, що дитина купила собі або ж якусь гру, або ж якісь для застосунку розширення. І ми розуміємо, що це ну, не завжди є комфортним для батьків. Але от все, що стосується таких випадків, там онлайн шахрайство чи знайомства з людьми, які ну, прийшли в життя наших дітей, да, наших студентів, не для того, щоб поспілкуватися, да, а для того, щоб просто посміщатися, на жаль. І оці моменти вони ну, є болісними для батьків, особливо якщо дитині важко про це проаналізувати і відслідкувати. Тут важливий момент в тому, як ми з вами багато витрачаємо часу на попередню підготовку нашого студента, да, з інвалідністю, яким чином він може бути представлений, як йому спілкуватися в інтернеті. А головне, пам'ятаємо, що да, дуже багато наших учнів з особливими освітніми потребами, вони формують навички певний час. Да? І, наприклад, навичку, що тебе хтось образив, ти можеш звернутися до людини, якій ти довіряєш, да? Це батьки, чи це асистент вчителя, чи це вчитель. Тобто ми говоримо, що є конкретний шлях, якого ми маємо навчити дитину, щоб вона, якщо вона відчуває себе в небезпеці, вона одразу могла звернутися до батьків, до освітян. Так? І тут дуже важливий момент, ну, на мій погляд, так, пояснити цю ситуацію, у тому числі батькам, передати їм інформацію про те, як це може відбуватися, що ви можете цього не помітити, що ваша дитина, яка, наприклад, має певні мовленеві порушення, так, чи вона не розуміє, їй важко відслідкувати всі ці тонкі моменти, так, щоб вони звертали на це увагу, тому що якщо самі батьки, наприклад, ніколи не потрапляли, скажімо так, під руку хейтерів, та, вони можуть не зрозуміти, що це, та, вони можуть не відслідкувати і навіть не замислюватися про це. Ну, давайте пам'ятати, та, що у батьків, на жаль, є дуже багато моментів, за які вони мають подумати. Та. І безпека в інтернеті, на жаль, вона не завжди є пріоритетом, чи навіть взагалі батьки не замислюються над цим. Тому що ну, безпека фізично зрозуміла, та, там безпека
коли ми говоримо, що ми навчаємо дитину бути максимально самостійною в побутовому житті, це там зрозуміло, так? Безпека в громадських місцях, там біля транспорту і так далі. Це такі речі, з якими батьки стикаються кожного дня. Коли нарешті дитина зростає, стає підлітком, так? Вступає, наприклад, в навчальні заклади і починає навчатися, то от якраз безпека в інтернеті, чи, ну, на жаль, це останнє, про що можуть замислитися батьки. Тому ви, як освітяни, да, які розуміють, що така ситуація виникає, чи може виникнути, ви можете попередити такі речі, пояснюючи батькам, да, певні терміни, да, певні моменти, які вони можуть прослідковувати для того, щоб, ну, не було таких ситуацій. Єдине, знову ж таки, ми маємо з вами ну, не розглядати питання, що ми відключимо дитину від мережі там, чи залишимо її без пристроїв і так далі. Тому що ну, пам'ятаємо, да, що якщо ми з вами використовуємо зі студентом з інвалідністю асистивні технології, да, і, наприклад, дитина, учень, студент використовує альтернативну комунікацію, і вже це є застосунок на телефоні, ми не можемо забрати телефон, так? Тому що по факту ми заберемо у студента цього з інвалідністю можливість спілкуватися, чого не можна робити ні в якому разі. Тож ми маємо з вами пояснити батькам, пояснити нашим учням і студентам з інвалідністю певні поняття, які існують, да, які, можливо, ніколи не були на думці у батьків, так? Чи якщо ми говоримо саме вже про наших учнів і студентів, дивлячись на їх, звісно, індивідуальні особливості, ми обираємо, яким чином нам донести, да, у ці всі моменти, таким чином, щоб, по-перше, звісно, не травмувати, так? А по-друге, щоб ми з вами розуміли, що ну, це є, і нам з цим щось треба робити. Так? Дуже важливий момент – це грумінг, це психологічна маніпуляція, це маскування агресії за піклування. Дії або поведінка для встановлення психологічного зв'язку з дитиною, що не досягла віку згоди з метою подальшого сексуального насильства над нею, чи кіберзалякування, наприклад, у тому числі. Треба розуміти, що ну, дуже часто, да, ми бачимо, да, коли дитина зростає, стає підлітком у будь-якій родині, і вона закривається, вона шукає якусь спілкування в інтернеті, то ми розуміємо, що дитина ця теж може зустрітися, на жаль, з такими маніпуляціями. Але ми розуміємо, якщо у дитини немає певних порушень, немає складнощів розуміти соціальні сигнали, так, вона ну, однозначно має бути попереджена, вона однозначно має бути впевнена, що якщо вона це відчує, їй буде до кого звернутися, і вона не почує якусь там відмовку, чи ти придумуєш, чи мені немає часу слухати про це. Так? Ми розуміємо, що ми маємо реагувати одразу. Якщо ми говоримо про дітей та учнів з інвалідністю, треба розуміти, що вони можуть бути ну, дуже тут в хиткому положенні, тому що вони можуть не зрозуміти, що це погано, абсолютно не зрозуміти, що це є погано. І знову ж таки повертаю нас, освітян, до такого моменту, що нам ці поняття треба пояснювати батькам. Тому що якщо вони не знають про них, вони і не будуть це відслідковувати. Нам треба пояснювати самим батькам, яким чином на це реагувати. Так? Нам треба розуміти, а як нам це прослідковувати, не порушуючи кордони з одного боку, з іншого боку, надати дитині можливість, щоб вона була впевнена, що якщо щось трапиться, то я отримую підтримку вдома чи в фахівця, з яким я спілкуюся. Поняття сексинг, да, ми маємо розуміти, що да, оце пересилання особистих фотографій, да, воно може бути, на жаль, і в житті наших дітей і студентів з інвалідністю. Пам'ятаємо, що дуже багато досліджень доводять, що саме такі студенти, да, такі діти, вони потрапляють у цю зону ризику, тому що вони дуже швидко можуть довіряти, вони дуже можуть бути відкриті, вони можуть хотіти того спілкування, да, і не розуміти, що це є порушення їх кордону. Ми говоримо про те, що та, повертаємось, да, ми вже з вами, якщо ви зустрічалися вже зі мною
в онлайн-зустрічах, ми коли говорили про сексуальне виховання, і ми маємо розуміти, що до моменту, коли ми формуємо у дитини коло спілкування, та, і коли це звичайне життя, та, живе, ми розповідаємо, та, з ким дитина, наприклад, може обійнятися, та, до кого дитина може прийти з якимось питанням. Далі ми можемо розглядати в рамках сексуального виховання, хто може тебе торкатися, де може торкатися, да? Ну, бо ми пам'ятаємо, що в нас є, наприклад, процес лікування, є лікар, так? І ми розуміємо, що ми в процесі сексуальної просвіти для наших дітей і підлітків з інвалідністю, ми маємо сформувати оце коло, де люди не можуть цього робити. Така сама ситуація, да? Ми зараз розуміємо реальність життя, да? І коли дитина підростає, коли ми в це коло додаємо, у тому числі, великий об'єм знань, навантажень для дитини про те, як ми спілкуємося в інтернеті, як нам важливо з тобою подивитися і кому ми можемо довіряти, да? Що ми можемо розповідати, яку інформацію ми можемо про себе подавати. І іноді треба розуміти, що студент з інвалідністю може не розуміти, що там він виставляє якусь фотографію, да, і вона не просто доступна його друзям, вона доступна абсолютно кожній людині, яка знаходиться, наприклад, в інтернеті. Тому оці поняття вони є важливими для того, щоб вони таки сформувалися у наших батьків, у тому числі у опікунів, які можуть піклуватися, да, про дитину, яка має інвалідність. І хочу звернути вашу увагу, да, наприклад, зараз ми всі з вами знаємо, що повертаються, да, в шкільне життя, да, в отримання освіти, у тому числі підлітки та студенти, які отримали поранення або вони мають психологічну травму, так, і ми маємо розуміти, що вони також будуть у зоні ризику, да? Тому що їм важко довіряти, їм важко розкритися. І люди, які, ну, на жаль, будуть цим користуватися, вони, ну, не будуть звертати увагу на певні, да, як нам здається, ну, там же вік, ну, що ж там, ну, що там цікавого, навіщо людям це. Ми маємо розуміти, що в інтернеті абсолютно, ну, дуже багато таких людей, які нездорові, та, і, на жаль, їх приваблюють саме ті діти, підлітки, особи, які не можуть себе захистити. Та, це, ну, ми будемо зараз торкатися, чому це відбувається, та, які в них там свої процеси. Нам треба розуміти, що ми маємо захистити тих, ким ми опікуємося, і наших дітей. Я хочу звернути вашу увагу на певні поради. Да? Вони можуть стосуватися саме, ну, батьків, так? Вони можуть стосуватися, наприклад, асистентів, які будуть проговорювати це з батьками і, наприклад, проговорювати це зі своїми учнями з особливими освітніми потребами. Тобто, які в нас є моменти, які ми можемо заздалегідь зробити, да, і одразу пояснювати батькам, що ми за цим слідкуємо, ну, весь час, так? Як ми з вами слідкуємо за тим, щоб дитина поїла, да, щоб вона зробила якісь гігієнічні процедури, безпека нашої дитини, і в тому числі безпека в інтернеті, вона має бути також в нашому повсякденному списку, так? Тож, зробити інтернет безпечним, ну, мається на увазі, що ми пам'ятаємо, або якщо ми не знаємо, ми можемо звернутися до фахівців. Якщо ми зараз з вами говоримо про систему освіти, в нас є наші колеги, які є вчителями інформатики, так? Які могли б, наприклад, для батьків, які, ну, не дуже, скажімо, вправні, да, з комп'ютерами, це є нормально, так? Наприклад, ми могли б попросити консультацію про те, яким чином вставляти інтернет-фільтр, так? Як працювати з цим програмним забезпеченням, для чого воно створено, як воно працює, як це зробити. Я не знаю, можливо, організувати, знаєте, такі, відкрити якийсь онлайн-урок для батьків, які потребують цього. І у тому числі ми говоримо про те, щоб і студенти з інвалідністю були до того дотичні, щоб вони розуміли, як вони можуть, встановивши певні програми, да,
зробити обмеження потрапляння негативної інформації до себе. Ми говоримо про те, що це звичайний батьківський контроль, який ми можемо встановити. Якщо ми говоримо про дитячий вік, так, то ми маємо знати, що, наприклад, є дитячий ютуб, да, ми можемо говорити про те, що є браузери, які можна встановити на телефон дитини, щоб воно було контрольовано. Так? Ми говоримо про те, що окрім того, що в нас є інтернет домашній, да, яким ми користуємося, важливо зробити і мобільний інтернет безпечним, мобільний телефон дитини безпечним, подивитися, що зараз є з розробок, які дозволяють забезпечити цю ж безпеку в мобільних телефонах чи планшетах, чим користуються дитини. Тобто ми говоримо те, що коли дитина виходить поза домашній, да, простір, вона також має користуватися безпечним інтернетом. Звісно, ми говоримо про те, що ми як освітяни і батьки мають підготувати взагалі дитину до користування інтернетом. І ми маємо на увазі, що на тому етапі, коли ми вже розуміємо, да, що нам варто все це проговорювати, ну, абсолютно нормальним є, наприклад, обмеження по часу користування телефоном і інтернетом. Це є нормальним. Коли ми з вами вводимо таке правило в віці 15 років, звісно, ми отримуємо при будь-якому життєвому сценарії, та, чи це є дитина, яка має інвалідність, чи це є дитина, яка не має інвалідності, ми з вами однозначно отримуємо негативну реакцію. Тому до цього процесу варто взагалі привчити дитину з маличкою, да, і пам'ятаємо, що є можливість в інтернеті, в телефоні відслідкувати, а скільки годин, да, наприклад, ти провів за тим чи іншим додатком. Да, навчити дитину це аналізувати, сказати, як багато можна було б цей час іншого зробити. Так? Ну, це взагалі-то корисна річ і для нас з вами аналізувати, а скільки часу я провів в соціальних мережах, чи Тіктоку, чи ще десь, замість того, щоб, наприклад, поспілкуватися з друзями, да, почитати книжку, просто відпочити і послухати музику. Це важлива навичка абсолютно для кожного. Ми говоримо про те, що нам варто на етапі, коли ми готуємо дитину до користування інтернетом, зрозуміти, чи вміє вона на тому рівні, де вона є, да, відносно її віку, відносно її індивідуального розвитку, як вона відслідковує, да, тих, до кого вона підходить, до кого вона готова довірити, да, якісь там свої запитання. Ми говоримо про те, що, да, ну, ті ж навички вічливості, вони як нам потрібні в реальному житті, так вони потрібні нам і в інтернеті, для того, щоб наша дитина поводила себе ну, відносно всіх тих, хто з ким вона спілкується, у тому числі чемно, да, і не була грубою, тому що ну, ніби людина ж мене не бачить, да, то я можу це не відслідковувати. Навіщо мені це потрібно? Є такі моменти. Інший момент, що діти, які, наприклад, дуже орієнтуються на вираз обличчя людини, так, чи на голос людини, як вона буде реагувати. Наприклад, коли вона цього не бачить, вона може випадково, да, наприклад, писати якісь речі, да, і не розуміти, як вони можуть подіяти на співбесідника. Так, ми розуміємо, що це є людські фактори, які присутні в нашому житті, і не обов'язково це є дитина з особливими освітніми потребами. Так? Ми маємо розуміти, що коли ми готуємо дитину до користування інтернетом, нам одразу треба вибрати, так, тих членів родини, так, чи, наприклад, освітян, з якими найчастіше дитина спілкується, до кого вона точно прийде і скаже, от, ну, щось не так відбувається. Так? І це дитині треба довести не просто словами, так, а ми розуміємо, що підтвердити це і діями. Далі, нам треба розуміти, що батьки, родини, які виховують дітей ну, з інвалідністю, да, і ну, в тому числі самі ж студенти з інвалідністю, дізналися про шляхи боротьби з кіберзалякуванням, щоб вони не видаляли, наприклад, такі повідомлення, да, щоб вони їх фіксували, щоб вони знали, що з цим робити, щоб вони розуміли, що
Якщо це відверте кіберзалякування, то вони можуть звернутися до поліції для того, щоб ту людину, яка цим займається, і скоріш за все вона займається не тільки відносно цієї дитини, конкретно з інвалідністю чи студента, скоріш за все, це така поведінка. Тому треба пояснювати батькам, що цей захист також є можливим, і він є в їх руках, вони можуть про це пояснити своїй дитині. Розповідати про конфіденційність і запобігання грумінгу. Ми говорили про те, що обов'язковим моментом є такі речі, як прослідкувати, що дитина викладає, що вона про себе пише. Пам'ятаємо, що діти іноді розповідають просто незнайомим людям якісь такі певні моменти свого життя, тому що вони хочуть поділитися. Така сама ситуація може відбуватися і в інтернеті. Ми про це говоримо з батьками як освітяни, а батьки мають поговорити це зі своїми дітьми з інвалідністю та з підлітками, які починають користуватися соціальними мережами. Це знову ж таки дивитися, яким чином і для чого дитина користується соціальною мережею, чи це просто спілкування, чи це позиціонування себе і бажання показати, чим я займаюся. Всі ці моменти ми можемо проговорювати. І треба розуміти, знову ж таки, повертати наших батьків. Іноді вони забувають те, що дитина виросла, це вже підліток з інвалідністю, він там вже навчається в закладі освіти, там вищому, це вже студент, ніби все має бути добре, все вже, скажімо, він дивиться на інших, і відповідно розуміє всі ці моменти, наприклад, стосовно кібер там безпеки. А ми маємо з вами розуміти, що ні, отак як ми з вами колись навчали кожного моменту цю дитину ще в дитинстві, так відбувається і з новими викликами, такими, як поводити себе в інтернеті. Це нова навичка, абсолютно нова навичка для підлітка з інвалідністю. І варто, щоб він цю навичку приймав не від когось, кого він не знає, і відповідно буде себе позиціонувати не так би, як ми хотіли. Як батьки, і як люди, які працюють з цією дитиною, і нам важлива їх безпека. Щоб саме дорослі, яким дитина довіряє, показав, як я спілкуюся, яке в мене там спілкування в цій соціальній мережі, про що я тут можна розповідати, які є правила, щоб це було є безпечним. А далі про запобігання некоровному витрачанню грошей в інтернеті, я трошки про це вже говорила. Це також важливий момент, і це і про фінансову грамотність, це і про безпеку, необхідність навчити дитину більш самостійному користуванню грошима, щоб це було безпечно. Ще важливий момент запобігати впливу антисоціальної поведінки та злочинної діяльності на дитину. Тут важливий момент є ще й у тому, що якщо дитина, на жаль, може підпасти під вплив, і коли люди розповідають, оцей наш рух, він такий класний, і з ним все класне, давай ти будеш до нас приходити, ми будемо ходити на якісь акції, то треба розуміти, що дитина може потрапити в ситуацію, коли її можуть підбити на якусь діяльність, яка є незаконною, і це обов'язково треба прослідковувати, знову ж таки, знайомити дитину з цими взагалі поняттями. Поради, які можуть бути, наприклад, корисні, коли це є клас, коли це є студенти, групи, ми маємо також обговорювати небезпечну інформацію для поширення в інтернеті про себе, про своїх родичів, про своє місце знаходження, незнайомим людям. Ви можете створити такий список спеціально, не ділитися, тобто правила ведення соціальних мереж, розміщати це в своїй групі, як нагадування, щоб дитина, вже студент з інвалідністю, кожного разу собі там нагадував. Якщо ми маємо якісь групи підтримки, наприклад, зі студентами з інвалідністю, це також можливість донести до них і кожного разу проговорити. Як ти там, якщо ви раз на тиждень зустрічаєтесь, як ти, наприклад, тут на цьому тижні, як ти спілкувався, які ти отримав реакції, як тобі було? Допомогти необхідно нашим студентам, щоб вони бачили, що є приватним, що є неприватним, коли вони викладають, щоб вони розуміли.
Важливий момент – це обговорення сенсу письмового тексту у розмові в інтернеті. Да? Як ми користуємося тим же сарказмом, да? Як студенти можуть це сприймати, як вони самі до цього відносяться, і як вони позиціонують, у тому числі, як вони це пишуть, да? Чи не ображають вони. І тому тут дуже класно, якщо у вас є група, да? Наприклад, створити якийсь осередок саме в інтернеті і, наприклад, поміж вашими зустрічами, да, наприклад, бачити, як вони спілкуються між собою, як вони проводять це спілкування, що вони викладають, що в них трапилось. Да. Розуміння того, що навіть смайлики, да, вони можуть нести якусь інформацію, вони можуть образити чи можуть поставити людину в ступор, тому що вона не буде розуміти, як ти реагуєш на те, що ти почув. От. Дуже важливо зі студентами, які мають інвалідність, просто навіть моделювати. Да? Зараз ви можете це робити і за допомогою дистанційного навчання, коли ви зустрічаєтесь з ними в Zoom. Да? Якщо це офлайн зустрічі, то ми з вами можемо створювати ситуації, да? Як це виглядає, належне і неналежне, да, спілкування в інтернеті, як ми маємо про це говорити, як ми маємо побачити, що це є кіберзалякування, да? Просто проводити, наводити приклади. І оце моделювання в груповій роботі, воно буде прекрасно працювати на безпеку наших студентів. Я хочу звернути вашу увагу на ресурс Child.net. Це є організація, яка займається цими процесами, в тому числі і безпекою, так? Зараз ви бачите на екрані посилання, і ми бачимо з вами, що це є вік різний, да? 4-11 років, 11-18 років. Це британська благодійна організація, яка, в принципі, займається безпекою. І за цими посиланнями ви можете подивитися блог, в якому, ну, наводяться статті, приклади роботи. Ви можете подивитися приклади, як можна працювати, так? Я хочу ще звернути вашу увагу. Дивіться, що ви побачите на цьому ресурсі. Це інформація про те, що такі соціальні медіа, що такі груми, цифровий добробут, знущання в інтернеті, як це виглядає, це будуть і статті. Ну, тобто, це будуть дуже різні інструменти. Це буде і відео, і якась навчальна діяльність, і якісь презентації, і плакати, і розповіді, і, наприклад, сімейна діяльність, тобто що можна, ну, зрозуміло, ну, не прямо по всіх-всіх темах, да? Але по певних темах є навіть та діяльність, яку ми можемо запропонувати батькам, щоб вони це проговорили, пропрацювали в домашніх умовах. Так? Є плани уроку навіть по певних цих тем. І, ну, ви бачите, що досить великий перелік, можна подивитися, можна почитати. І головне, що хочу ще вам показати, в них є такий розділ саме інструментарій з онлайн-навчання з безпеки для вчителів, призначений для осіб від 11 до 16 років з особливими освітніми потребами та інвалідністю. Ви зможете перейти по цьому посиланню і там це побачити. Тут також дуже багато моментів, да, які є саме орієнтовані на те, що наші учні та студенти мають інвалідність. Ну, це от їх підпроект StarSend. STAR – це абревіатура Safe, Trust, Action and Respect. Тобто будьте обережні з тим, чим ви ділитесь про себе в інших, для, та інших в інтернеті. Не все чи не всі заслуговують довіри в інтернеті. Вживайте позитивні дії і завжди розповідайте комусь, якщо вас щось турбує або засмучує в мережі. Будьте добрими онлайн. У тому числі, от у цьому їх розділі StarSend, бачите, що SEND – це також є абревіатура Special Educational Needs and Disabilities. Ви побачите приклади, я спеціально вивела вам на екран, соціальні історії, карток про те, що є безпекою в інтернеті. Та, тобто ми говоримо про те, що не всі наші студенти використовують вербальне мовлення, та, і нам потрібно буде розповісти це, використовуючи альтернативну комунікацію. Ви можете звернутися. Та. В принципі, в цьому розділі є і сторінка порад, і фільми, які орієнтовані саме на студентів, на учнів з інвалідністю. Є навчальні якісь моменти, мультики невеличкі. Тобто я дуже раджу вам перейти, подивитися і зробити, звісно, український аналог.
І хочу звернути вашу увагу, так, хоча у нас є дуже багато загроз безпеці наших дітей та студентів з інвалідністю, але ми з вами прекрасно розуміємо, що ми не забираємо у дітей можливість користуватися, так, інтернетом чи застосунками. Так. Ми маємо розуміти, що ми, в принципі, в своєму освітньому процесі можемо дуже багато закладати таких навичок, які будуть потрібні, коли дитина захоче користуватися інтернетом, не просто для перегляду мультиків. Да? Якщо ми говоримо про мультфільми, і ну, це дуже легко, да, там, вирішувати це питання батьківським контролем там, чи дитячим браузером і так далі. Коли ж ми з вами говоримо про інтеграцію, да, про прямо спілкування і можливість для дітей з інвалідністю, студентів знайти друзів і спілкування, то тут ми однозначно говоримо, що нам треба навчати, яким чином вони мають там спілкуватися, навчати їх тим ризикам, як поводитись в тих ризиках, якщо ти туди потрапив. Так? Ну і, звісно, навчати наших студентів з інвалідністю, спілкуватися в онлайн-спільноті, бути представленими, так? І реалізовуватись. Бо це не тільки соціальна реалізація, так? Ми розуміємо, що це їх можливість максимально незалежно, так? Потім проживати без батьків і бути у безпеці. Дуже дякую всім. Наразі зараз не бачу запитань. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, і дуже сподіваюся, що якщо у вас виникнуть запитання стосовно безпеки дітей і студентів з інвалідністю, це зараз вас не буде лякати. Ви побачили, що інформації і інструментів дуже багато, і головне нам для як освітянам донести це до батьків, щоб вони цього не лякалися. Тому дуже дякую всім за увагу і буду рада спілкуванню і побачитися ще, у тому числі і сьогодні на дискусії. Дякую, до побачення, гарного дня!